Інтрига від легенди сер Елтон Джон, який на сцені провів півстоліття, може поставити крапку у музичній кар'єрі. 70-річний співак заінтригував увесь світ. Сьогодні ввечері він обіцяє зробити важливу заяву про своє майбутнє. Британські журналісти припускають, що музикант готує прощальний світовий тур та може назавжди піти зі сцени. Останні 6 років Елтон Джон регулярно виступав у Лас-Вегасі. Торік йому довелося скасувати навіть 9 концертів через інфекційне захворювання. За свою кар'єру музикант продав 300 мільйонів платівок та подарував людству не один десяток відверто геніальних композицій.